Так, дивимося. 16 ряд. Заложив. Є. Вроді все просто, але є один нюанс по дверці. Тут у нас, коротше, щоб шви попали, тобто не шви, а ряди, то треба трошки сміститися вниз. Я урізався, виходить, донизу на сантиметр. І тепер рядочки совпадають. Там плюс уплотнення. Що? Такий нюанс. Це сантиметр вниз. Урізався, засверлився. Дюбельочки. Куди вони вже туди не дінуться. Такі приколи. Следующий ряд. Просто з уплотненням повиділуватися дверку. Виставити. Дверку я виставляю так, щоб вони всі були по уровню. Всі три. Все буде 5 штук. Отак, все. Погнали далі.